Вікторія з Миколаївки готується до першого домашнього матчу аматорського чемпіонату України сезону 2017-2018. У матчі другого туру 12 серпня команда Артема Радіонова прийматиме «Авангард» із Корюківки. Команда готується в штатному режимі, тобто бачили пару ігор суперника, тобто недавно з ними грали, тому, в принципі, знаємо, чого від них чекати. Плюс уже хорошо, что мы уже начали турнир, как бы съездили на непростой выезд, очень провели матч, победили. То есть ребята с хорошими эмоциями готовятся к следующей игре. Гра «Вікторія Авангард» розпочнеться в суботу о 17:00. Нагадаємо, «Вікторія» в стартовому турі в гостях мінімально перемогла «Факел» із Вінницької області. Суперник миколаївців новий сезон розпочав із домашньої поразки від роменського агробізнесу ТСК із рахунком 1-2. Додамо, що роменчани в другому турі відпочиватимуть. 12 серпня в Северинівці Сумського району відбудеться фінал чемпіонату області з футболу серед ветеранів вікової групи 40 років і старші. Нагороди розіграють 5 команд. Нагадаємо, Південна зона делегувала у фінальний міні-турнір 3 учасників. Це команди Недригайлова Сумського району та збірна команда Охтирки та Охтирського району. На другому етапі турніру вони зустрілись на полі спортивного комплексу «Ташань» в селі Комуші. Охтирчани тоді перемогли команди Недригайлова та Сумського району 3-1 та 1-0 відповідно. Недригайлівці святкували перемогу над сумчанами з рахунком 2-0. Від півночі у фінал турніру вийшли ветеранські команди «Глухова» та «Конотопа». Саме ці команди у матчі попереднього етапу боротимуться за місце в півфіналі турніру. Гра на полі стадіону в Северинівці розпочнеться в суботу о 15:00. Після цього жеребкування півфіналів. Команди, які отримають номери 1 та 2, зустрінуться між собою. Номер 3 зустрінеться на полі з переможцем пари «Глухів-Конотоп». Далі невдахи півфіналів розіграють бронзові медалі, а переможці – золото та срібло. Нафтовик «Укрнафта» підсилився воротарем молодіжної команди «Динамо». Кольори охтирської команди захищатиме 21-річний Вадим Солдатенко. У чемпіонатах України провів 3 матчі, в першості дублерів – 6. Також Солдатенко грав у майже 50 матчах за різноманітні юнацькі збірні України. У четвер, 10 серпня, дівоча збірна команда України, сформована з гравців 2001 та 2002 років народження, розпочне навчально-тренувальний збір у Щасливому в рамках підготовки до турніру розвитку УЄФА. На нього тренер української збірної Сергій Сапронов викликав 22 гравців. Зокрема, і вихованок Конотопської ДЮ США імені Мамішвілі, захисника Владиславу Півовар та півзахисника Анастасію Мажару, яка нині виступає за футбольний клуб «Пантери» з Умані. Турнір розвитку УЄФА відбудеться у столиці Білорусі – Мінську. В рамках групи «Б» українки 15 серпня зустрінуться з командою Молдови, а наступного дня синьо-жовтим протистоятиме дівоча збірна Литви.